Хіба що мріяти про гучні гуляння могли жителі Бельгії. Там запровадили штрафи 4 тисячі євро за організацію вечірки і 750 євро за участь у ній. І для новорічної ночі жодних винятків. Як це святкувати в таких умовах, випробувала Олена Абрамович. Можливо, ви пам'ятаєте, торік за цим столом у мене було чимало гостей. З Новим роком! І хоч цього разу доведеться обмежитись усього трьома тарілками, цей Новий рік моя сім'я зустрічатиме знову у компанії. Ось вона. Піднімаємо радісно келихи і загадуємо бажання тричі. Спочатку за київським часом разом із батьками, через годину за брюссельським і ще через одну за дублінським разом із сестрою мого чоловіка. В нас в Ірландії не можна взагалі запрошувати гостей на Новий рік. Якщо раптом хтось ризикне запросити, то буде штраф від 1000 до 2500 євро. А в нас штраф 4000 євро тим, хто організовує, і 750 для гостей. Обмеження, які нині діють, уже традиційна тема для обговорення з друзями і рідними. І існують вони не лише на папері. У Бельгії на місцевих телеканалах щотижня розповідають про розігнані вечірки у вихідні. То за участю політиків, то ретельно організовані збіговиська на сотню людей. Це була велика вечірка. Деякі з учасників навіть не знали точної адреси. І їх туди доправляли на спеціально замовленому автобусі. Йдеться про вечірку з діджеєм, барменами та гостями з сусідніх країн – Франції та Нідерландів. Переловити всіх порушників поліції не вдалося, але півсотні учасників усе-таки отримали штрафи. Тоді вони ще встановили 250 євро за участь і 750 за організацію. Після того штрафи суттєво підвищили. Людей, які під час локдауну організовують вечірки та беруть у них участь, суворо каратимуть. Ми будемо стягувати через суди штрафи, які, до речі, зросли втричі. Щоб відстежувати зібрання порушників, поліція вирішила взяти на озброєння дрони з тепловізорами. Проте пообіцяли, просто так приходити до людей додому і перевіряти, що там коїться, вночі вони не будуть. Лише якщо хтось донесе. За одну ніч у вихідні в наш відділок надходить від 3 до 5 дзвінків зі скаргами. Це небагато, але з їх допомогою ми виявляємо несанкціоновані зібрання. Зазвичай люди телефонують, бо нічний шум їм заважає спати. У новорічну чи різдвяну ніч жодних винятків для тих, хто хоче пошуміти. Після 10-ї вечора – комендантська година. Кликати в гості можна лише одну особу. Єдине пом'якшення – для родинних зібрань. Якщо вони невеличкі, безалкогольні і без музики, то штрафують за старим тарифом. Ми вирішили не ризикувати і зібратися родиною перед монітором. Із Брюсселя Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».